Добрий день. Вашій увазі пропонується лекція на тему «Ризики підприємницької діяльності». Мета заняття полягає в дослідженні поняття «ризик», вивченні його видів, функцій та напрямків зниження. Завдання лекції наведено на слайді 1. З розвитком економічних відносин здійснення підприємницької діяльності відбувається в умовах зростаючої невизначеності. Саме невизначеність стану зовнішнього середовища та внутрішньої ситуації змушує підприємця брати на себе ризик, який може зумовити як виграш, так і втрати. Вважають, що термін «ризик» грецького походження і пов'язується з появою небезпеки або непевності в будь-якій сфері діяльності. У сучасній економічній літературі розглядають дві теорії ризика – класичну та неокласичну, основні положення яких продемонстровано на слайді 2. Істотний недолік класичної теорії, на думку її критиків, полягає в обмеженості розуміння сутності ризику та його економічного змісту. Відповідно до положень даної теорії, ризик є чинником формування лише частини прибутку. Противники неокласичної теорії ризику наголошують на тому, що вона не враховує фактору задоволення від ризику, згідно з яким підприємець може піти на великий ризик. На сьогодні має місце неоднозначність у тлумаченні поняття ризик. В економічній літературі поширений підхід до трактування ризику як ймовірності недоотримання прибутку, втрати ресурсів чи зазнання збитку в результаті здійснення певних дій, операцій в тому чи іншому напрямі підприємницької діяльності. Але на практиці існують випадки, коли ризик стає джерелом отримання додаткового підприємницького прибутку. Ризик можна розглядати як економічну або історичну категорію. Слайд 3. Першопричиною, необхідною умовою виникнення підприємницьких ризиків виступає невизначеність результатів діяльності. Ризику притаманні такі риси. Перше. Економічна природа. Ризик проявляється на всіх етапах підприємницької діяльності, незалежно від її сфери. Друге – альтернативність. Ризик передбачає необхідність вибору з двох або кількох можливих варіантів рішень. Третє – невизначеність результатів. Очікуваний рівень ризику може коливатися в певному діапазоні. І його наслідками можуть бути як негативні, так і позитивні результати. Четверте – коливання рівня ризику. Ступінь господарського ризику істотно змінюється під впливом фактору часу, інших суб'єктивних і об'єктивних факторів. П'яте. Постійність. Повне усунення ризику неможливе. Слайд 4 розкриває більш детально ризик як економічну категорію. Відомо. Ризик є одним із факторів формування прибутку. Залежність прибутку від рівня ризику демонструє слайд 5. Бачимо, що чим вище рівень ризику, тим більшу величину прибутку ми маємо можливість отримати. І навпаки. Тобто між прибутком і ступенем ризику існує пряма залежність. Іноді ризик, реалізований для одного суб'єкта з негативним або нульовим результатом, є вигідним для іншого суб'єкта. Наприклад, реалізація ризику у фірм конкурентів. Поява підприємницьких ризиків зумовлена численними факторами, умовами, які можуть викликати та спричинити невизначеність результатів здійснення господарської діяльності. Фактори впливу на ступінь ризику наведено на слайді 6. Підприємницький ризик виконує певні функції. Їх перелік та характеристику можна побачити на слайді 7.
виділяють наступні причини виникнення ризику. Непевність майбутнього. Ризик характерний для функціонування всіх суб'єктів ринку, характеризується складністю прогнозування дій. Непевність майбутнього може бути викликана невизначеністю як у функціонуванні самого підприємства або його найближчого оточення, так і навколишнього середовища. Нестача інформації для прийняття рішень. Ризик пов'язаний з об'єктивною неможливістю врахування і розгляду всіх параметрів, необхідних для прийняття рішень. Особисті суб'єктивні чинники. Це може бути рівень кваліфікації, власне розуміння процесів. Далі розглянемо класифікацію ризиків. Їх можна згрупувати за певними ознаками, які ілюструють наступні слайди. Так, на слайді 8 бачимо поділ залежно від можливого результату. Чистий ризик – це ймовірність здобуття негативного чи нульового результату. Частіше це виробничі або інвестиційні ризики. Спекулятивний ризик – ймовірність здобуття як позитивного, так і негативного результату. Фінансові ризики. Більшість ризиків є саме спекулятивними. Класифікація ризиків залежно від видів діяльності ілюструє слайд 9. До інших видів можна віднести юридичний ризик, пов'язаний з неправильним чи неправомірним оформленням документів, укладанням угод, трактуванням норм правових актів. Страховий ризик – ризик, пов'язаний з адекватністю формування страхових тарифів. Інноваційний ризик – ризик відхилення від мети у разі вкладання коштів у виробництво інноваційного продукту. Ризики залежно від рівня виникнення продемонстровані на слайді 10. За ступенем обґрунтованості прийняття ризику виділяють обґрунтовані ризики, ризики як які підприємство вирішує взяти на себе після проведення аналітичної оцінки. Частково обґрунтовані ризики, що бере або передбачає взяти підприємство за умови рівності результатів і витрат. Авантюрні ризики – ризики, в результаті реалізації яких має місце висока ймовірність недосягнення запланованих результатів. Класифікація ризиків за сферою походження наведена на слайді 11. За можливістю прогнозування ризики поділяють на прогнозовані ризики, ризики виникнення яких можна спрогнозувати, ризики, що частково не прогнозуються або форс-мажорні, це ризики, котрі виникають унаслідок настання форс-мажорних подій, або непрогнозовані ризики, ризики виникнення яких неможливо передбачити жодним з наявних методів. За ступенем впливу на діяльність суб'єкта під час реалізації ризику виділяють негативний ризик, ризик реалізації якого спричиняє програш, нульовий ризик, ризик, що характеризується відсутністю впливу на суб'єкта господарювання, позитивний ризик, ризик реалізації якого спричиняє виграш для суб'єкта господарювання. Доцільність прийняття конкретного господарського рішення, що містить певні ризики, може бути виявлена при проведенні аналізу цих ризиків. Об'єктом аналізу ризику є рішення щодо поточного та майбутнього розвитку підприємства, взаємовідносини з колективом, постачальниками, споживачами продукції, конкурентами.
Якісний аналіз ризику має на меті визначити чинники і зони ризику та провести ідентифікацію можливих ризиків. Слайд 12 демонструє основні зони ризику. В рамках діяльності певного суб'єкта може бути використана така класифікація зон ризику. Безризикова зона, зона допустимого ризику, зона критичного ризику та зона катастрофічного ризику. Кількісний аналіз покликаний кількісно визначити ступінь окремих ризиків і ризику певного виду діяльності в цілому. Ступінь ризику – це ймовірність появи випадку втрат, а також розмір можливого збитку від нього. Відокремлюють два основних параметри оцінки ступеня ризику. Імовірність появи втрат, чим вона вища, тим більший ризик, та величина втрат, розмір можливого збитку. Підприємницькі втрати – це випадкове зниження підприємницького прибутку. У процесі підприємницької діяльності імовірним є виникнення втрат, які продемонстровані на слайді 13. Далі розглянемо, яким чином відбувається вплив на рівень підприємницького ризику. Слайд 14. Управління ризиками – це сукупність дій економічного, організаційного, технічного характеру, спрямованих на встановлення видів, факторів, джерел ризику, оцінку величини, розробку і реалізацію заходів щодо зменшення його рівня та запобігання можливим негативним наслідкам. Уникнення ризику є одним із найпоширеніших напрямів, який полягає в ухиленні від прийняття рішень, обтяжених надмірним ризиком, у відмові співпрацювати з ненадійними партнерами і постачальниками. Ухилення від ризику вважається найбільш радикальним і простим напрямом. Але застосовуючи його, підприємство не отримає прибутку, пов'язаного з ризикованістю діяльності. Компенсація ризику – напрям, який належить до попереджаючих засобів управління та характеризується трудоміскістю і численними аналітичними дослідженнями. При прийнятті збереженні ризику основним завданням для підприємства є пошук необхідних ресурсів для покриття можливих втрат. Передача ризику має на меті передачу відповідальності за нього третім особам за збереження наявного рівня ризику. Методи зниження ступеню ризику спрямовані на скорочення ймовірності та обсягу непередбачених втрат. Найпоширенішим серед сукупності цих методів є диверсифікація, тобто процес розподілу коштів між різними об'єктами ведення бізнесу. Підбиваючи підсумки лекції, згадаємо, що ми розглянули характеристику ризику як економічної категорії, визначили фактори впливу на рівень ризику, дослідили функції, які виконує підприємницький ризик, розглянули основні види ризику та визначили напрями і методи впливу на ступінь ризику. Дякую за увагу.